За інформацією чергового лікаря, сьогодні вночі було доставлено в інфекційне відділення 5 діток. Перебували 2 сім'ї на відпочинку. В одній сім'ї одна дитинка захворіла, в іншій сім'ї четверо. Діткам стало погано, вони відчули болі в області шлунку, відмічалася рвота і понос. Дітки були доставлені в інфекційне відділення, оглянуті лікарем, призначене лікування. Стан діток всіх не критичний, стан діток середньої важкості. Одна дитинка потребує поки що ще внутрішнього краплинного лікування, а стан не загрожуючий. Всі інші дітки стан ближче до задовільного. Будь ласка. Літній період – це перший випадок із отруєнням, які поступили дітки, 5 дітей, а одноразові випадки вже були. У лікарні забезпечено інфекційне відділення практично повністю медикаментами із програми інфекційні захворювання. І на сьогоднішній день діти, які поступили до нас із отруєнням, значить вони отримують медикаменти тільки лікарняні.